Друзі, вітаю всіх в прямому етері. Знову мене є нагода звернутися до вас і дати деякі пояснення. Трошки почекаємо, поки зберуться люди, і тому можна почати спочатку на теми, які якби не мають прямого відношення до цього теру це теми безкінечних поздоровлень з якимись святами. Мене дивує. ви... Шановні друзі, ви скільки будете святкувати? Ви якось розумієте, треба визначитися, як то кажуть, да, або хрестик зняти, або труси надіти. Ви коли взагалі новий рік е, святкуєте? Коли ви святкуєте новий рік? Я думаю, що 31 грудня. Якщо ви святкуєте 31 грудня, то е, я не розумію, що ви святкуєте 13 січня? Що ви святкуєте 13 січня? Я не розумію. Подія вона стається один раз. Невже у вас, ну, якщо хто не знає, то а, Новий рік, так зване, да, літо і щаслення, воно пов'язується з єврейською а, церемонією, а, коли хлопчикам роблять обрізання? То, вибачте, якщо його що, два рази робили, там що ну, не хочу казати щось. Таке вже зовсім богохульственне. Ну слухайте, два рази, якщо робити, там нічого не залишиться. <кій> Я не розумію, чого повально знову розсилаються і розсилалися ці відкриточки, ці відео, це все. Невже не можна якби зосередитися на здоровому глузі? Здоровий глуз каже про те, що подія така, як. Там хірургічна операція да, по єврейським е, традиціям тоді, або народження дитини, чим і є Різдво. Різдво це святкування народження Ісуса Христа, коли він народився, і е, у всіх е, гімнах е, релігійних, половина з котрих стала зараз е, різдвяними піснями, кажеться про те, що народився цар царів. Ну, він же один раз народився, він же народжувався раз, а потім, що його, вибачте, запхнули назад, і через два тижні він знову народжувався. Все це пов'язано з боротьбою церковників за владу. Невже це так важко зрозуміти? Що коли вчені, і я повторюю, церква під час uh, Dark Ages, так званих, тобто, це. Uh, Середньовіччя до моменту Ренесансу. Що таке Ренесанс? Це відродження. До моменту Ренесансу, що сталося після того, як здолали Римську імперію, наступив величезна, як то кажуть, криза. Як, знаєте, як економічна криза, це була культурна криза. Тому що те, що створювали Римляні, і вони обґрунтовували, до речі, половину того, що вони створили на греческий, Цивілізації, чому вони від греків навчились, все це було зруйновано, занедбано племенами, які здолали Західний Рим, Західну Римську імперію. І все це після того зберігалося саме монахами, латинська мова, згадайте, куди послав Тарас Бульба своїх синів вчитися? да Вчилися вони якою мовою? Латинською. Чому латинська мова, мова римлян, вона несла культуру, вона несла знання, і ці манускрипти писалися, переписувалися саме монахами християнства, яке було започатковане ще за часів Західної Римської імперії. Да, їх гнали, їх там пресували, да? терор був проти них. Але вони користувалися латинською мовою і після падіння занепаду Західної Римської імперії саме монахи, незважаючи на такі темні сторінки історії церкви християнської, як спалення людей на цих площах, і все таке, вони зберігали цю культуру. І коли почався Ренесанс, тоді вже ці це не те, що культура, це багаж знань, який Залишили після себе римляни Зрозуміло. Так, от, коли вчені підійшли до папа римського, Григоріана, Да якщо я не помиляюсь, ну підіть, перевірте, там всі я ж не можу все знати. Правильно, підійшли до нього і доказали науково, що була помилка, коли Юлій Цезар зробив реформу календаря. Що була помилка, що не врахували декілька там чого там секунд годин. Подивіться, я вже і астрономію починаю забувати, і що воно за два тисячоріччя практично. Да? Ну не півтора на той момент, да? за півтора тисячоріччя дало помилку в два тижні. Два тижні зайвих набіжало. Повинна бути зима, а вже, вже весна якась починається. Розумієте, вже сніг тає, а повинна бути глибока зима. І це люди звернули на це увагу, почали на цій міркувати. І розрахували і знайшли помилку. Це перемога людського генію, це перемога людського генію. Що вони тоді, в тих роках, не маючи, вибачте мене комп'ютерів, калькуляторів та соціальних мереж та Вікіпедії, з якої всі можуть за 5 хвилин стати розумними, да? що вони до цього дійшли, і це вирахували. Вони підійшли до папи, і це ви зрозумієте? Цей консерватизм. це... Якби ну, реформаторство, це дуже важка справа. Ви на своєму справжньому якби досвіді зараз це можете бачити. Дуже важко щось змінити. А в ті руки то взагалі то це які повинні були бути аргументи у цих людей, щоб доказати, що сталася помилка. Розумієте? І ця помилка була а, признана, і ця помилка була виправлена. І ми маємо замість юліанського григоріанський календар. Існує в демократичному суспільстві, сучасному суспільстві свобода совісті. Тому кожен може вірити в те, що він хоче вірити. Але я хочу звернутися до тих людей, які бездумно, бездумно щось там святкують 7-го числа, 13-го числа. І це пов'язують з українськими традиціями. Це ніякі не українські традиції. Це традиції деяких. Православних священників, які тоді сказали, ні, ми не будемо переносити дати, ми все будемо святкувати по-старому. Чому вони це зробили? Я не думаю, з великою повагою до Ісуса Христа насамперед для того, щоб знайти фактор. Якось відокремитися від загальної церковної політики. Чим московський попей завжди страждали. Да? Їм завжди треба було щось окремо. Їм завжди треба було... Вони завжди доказували, що вони є самими, що ні є прямими нащадками ортодоксального християнства. Ортодокс це мається на увазі в первозданному вигляді. Тому вони називаються православі, бо це правильно вони славлять Бога, а всі інші якби від цього правильного шляху відійшли. І от вони використали цей момент науковий для того, щоб свою паству якби відтягнути ще далі від загальносвітової церкви і створити ізоляцію. Розумієте, і цю ізоляцію вони тоді створили, і вони все по старому, по старому. Ну, слухайте, ви тоді чого святкуєте 31 грудня? Не святкуйте 31 грудня, 31 грудня. Ідіть на роботу і працюйте. А потім з роботи ввечері приходьте, не сідайте за святковий стіл, а лягайте спати. Чому? Тому що 1 січня по григоріанському календарю це всього-навсього якесь там грудня по григоріанському. Вам знову треба йти працювати. Ідіть і працюйте, а не святкуйте. А ви святкуєте і там, і там. Тобто ми кажемо про подвійні стандарти. Однією сракою на два стільчика, аби був привід посвяткувати. Чого святкувати? Я не розумію. Чого ви так багато святкуєте? Багато треба праці робити. У мене таке стало до цього. Ну, добре, люди зібралися. Мене питає людина: що з Бубенчиком? Пане Олександре, я не можу кожному роз'яснювати, що з Бубенчиком. Будь ласка, є всі матеріали на моїй сторінці, на сторінці Першого національного українського конгресу. На сторінці комісії по етиці Першого національного українського конгресу, будь ласка, там все в хронологічному порядку, все як розвивалися події, як з'ясувалося, що щось не те з людиною відбувається, начебто, і все це було відкрито, прозоро, і половина радянських людей навіть не зрозуміла, що це було. Половина радянських людей каже: як же ви допустили таку помилку? Ні, надання кредиту довіри а потім спрацювання, спрацювання е, механізму з'ясування обставин прозорих, і е, прийдення до правильного рішення це є елементи функційної системи. Ви звикли до дисфункційності, багато з вас. Ви звикли до цього, що, до того, що от треба чітко не помилитися. Неможливо не помилятися, але помилки повинні виправлятися. А у вас. Помилки не виправляються у багатьох. Тому ви вважаєте, Боже, якщо зробив помилку, то це все. Людині надали кредит довіри, вона з ним не впоралася. Все, крапка. Що тут не зрозуміло, йдемо далі. Сучасний звичайний алгоритм. Добре. Давайте тепер до головної теми. Це був маленький вступ з цими релігійними святами, бо ну просто забили весь месенджер, все, все позабували. Я хочу подякувати за ваше щире поздоровлення, але я пропоную вам все ж таки визначитися, коли саме. Народився Христос, і коли саме йому робили обрізання. Бо, ну, згідно вашої якби, поведінці, він два рази народжувався, і два рази йому там щось обрізали. Ну, не хочу навіть туди йти. Такі деталі. Добре. По-перше, повинен роз'яснити деякі моменти, які виникли в результаті минулого теру, і люди якось отримали розочарування, хтось чомусь розочарувався у когось там. Може, рукою опустилось, чи ще що. Давайте вам чітко зараз поясню, бо мене зрозуміли неправильно <кій> в деяких моментах. Момент перший. Чомусь вирішили, що я збираюсь подавати відставку з поста командира закордонних частин Української повстанської армії. Дивіться, друзі, такого моменту, як. Е... Це було в якомусь, не пам'ятаю, літературному творі чи ще що я втомився, я більше не можу, я пішов, такого не буде. Бо це є зрада по відношенню, по-перше, до своїх переконань, по-друге, до людей, які мають такі ж самі переконання. Такого не буде. Я не прийду на другий національний український конгрес і скажу: все, я уходжу, я втомився, мені треба йти корову доїти. Цього не буде. Що я намагаюся зробити? Я намагаюся запобігти однобокості, я намагаюся м, знищити будь-яке обґрунтування для будь-яких обвинувачень будь-яких обвинувачень якоїсь там узурпації, фюрерстві чи будь-чому. Тому я хочу запропонувати другому національному українському конгресу розглянути будь-які інші кандидатури. Саме на цю посаду. Якщо такі кандидатури є, якщо хтось більш кваліфікований, ніж я, я не буду проти, якщо Конгрес замість мене призначить цю людину. Це все, що я сказав. Якщо Конгрес таку людину знайти не може, я прошу. Другий національний український конгрес підтвердити мої повноваження. Це все, що я сказав. Я не сказав, що все, в мене я постарів, в мене пенсія, я все я покидаю, я вже не можу. Я хочу на рибалку, я хочу там ще кудись на розваги якісь, Я цього не казав. Добре, тому е, чутки про те, що Тажбаєв уходить, подає відставку, вони дещо перебільшені. Повторюю: я буду пропонувати винести на порядок денний. Питання про розгляд призначення когось на мою посаду, хто може бути більш кваліфікованим за думкою конгресменів, більш ефективним на на цій посаді, і я буду готовий е, підкоритися рішенню конгресу і передати всі справи цій людині. Якщо конгрес таку людину знайти не зможе, а час є до проведення конгресу. Будь ласка, тоді прошу. Е, Затвердити мене в моїх повноваженнях. Ну, це якби не обов'язково робити ну юридично або технічно, але я звертаюсь для того, щоб кредит довіри, який мені було надано, щоб його було офіційно продовжено. От і все. Далі. Багато людей розочаровані тим, що от, слухайте, Ташбаїв казав одне, а виходить, друге. Тажбаїв казав, що ми будемо всіх різати. Вішати та стріляти, давайте я трошки тут поправлю, бо е, знайшлася група учасників першого національного конгресу, яка згуртувалася там навколо події е, з Бубенчиком е, навколо Бубенчика, яка дійшла до акту прямої зради, яка дійшла до того, що вони пішли в СБУ, хто це цього не знає, і подали саму справжню. Кляузу самого справжнього радянського громадянина, який намагається когось запроторити в табори, щоб отримати його частину житлової площі в комунальній квартирі. Саме такі люди створили голодомор, тобто сприяли умовам того, що голодомор стався, саме такі люди сприяли знищенню найкращих представників української нації е, упівців. І ці люди живуть серед нас сьогодні, щоб ви це розуміли. Я не знаю, до якого можна дійти е, дна чи як це назвати. Ну, не знаю. От, наприклад, в мене непорозуміння з Бубенчиком, як це кажуть. Да, в мене немає непорозуміння. Я просто бачу людину, яка вчинила вчинки, які я вважаю, не можна в цій позиції вчиняти. І я б їх ніколи, наприклад, не вчинив. І все одно, якби до мене. Скажімо так, на шарнірах підкатили якісь ем, мусори, справжні мусори, бо ці люди є катами, вони є садистами, вони вб'ють, вони вбивають, вони порушують всі закони писані і написані. Це не є правоохоронці. Ці люди, які займаються терором проти громадянських активістів, це є е, покидьки, це є мусори. якби до мене. Користуючись моментом, підійшли якісь мусори і сказали, слухай, тебе тут з Бубенчиком війна, давай, от ми хочемо і так його там кнохтю прищучити. Дай нам якусь ну, інформацію, яка нам допоможе в цьому. І цим ти знищиш свого супротивника. Я б ніколи на це не пішов, бо не є він моїм супротивником. На мою думку, Бубенчик є людиною, яка. Ну, є жертвою, може, цього суспільства цих низьких стандартів. Ну, не є він супротивником, не є він ворогом, і я ніколи не піду в ліжко з дияволом для того, щоб завдати шкоди тому, хто по одну сторону барикад. Ну просто у нас є, наприклад, повне непорозуміння або ще щось. Ніколи я на це не піду. Ці люди, ця група пішла. Стучати. Це ну нижче цих людей вже немає. Тобто ці люди не перед чим не зупиняться для того, для того щоб е завдати шкоди так званої да, своєму опоненту. Мені дуже шкода, що вони, вони на це пішли. Е отримав я прізвище. Мені дуже шкода, що в групі цих людей е також, е якби. Ну, засвітився Петро Українець, який неодноразово, може розуміючи свою слабку позицію, яку він намагався підняти авторитетом свого батька, який неодноразово казав, що він є нащадком воїна УПА. Нащадок воїна УПА, який іде в НКВС і несе туди кляузу на своїх вчорашніх побратимів по боротьбі. Нижче я ще нічого не бачив і не відчував в своєму житті. Мені дуже шкода цих людей все, що я можу сказати, мені дуже їх шкода. Далі я сказав про те, що в лютому я не зможу бути присутнім на конгресі, на це є декілька причин. Одна з цих причин, що мене викликають в суд. Багато людей вже перелякалося і думає, що може там СБУ вже щось кудись подало, може там цей Гуков Олександр якого більше знають, як Олександр Саук, що він там кудись в Європі, там Франції, чи де він подавав, що йому там якісь загрози, і от тепер мене викликають в суд. Друзі, в мене є одна проста звичка, яка мені дуже в житті допомагає. Я просто не порушую законодавство. Я його не порушую. Я можу знайти в ньому дирку, я можу знайти в ньому е, якийсь там хід, якийсь там ще щось, але я. Не порушує законодавство, ані українське, наприклад, ані французьке, ані американське. Законодавство все одно не покриває абсолютно все. Завжди можна знайти засіб для того, щоб досягти своєї мети і для цього не порушити законодавство. Давайте я вам поясню, чого мене викликають, викликають суд американський. Мабуть, краще вам буде зрозуміло, якщо ви. Почуєте у якості кого мене викликають в суд. Мене викликають не у якості підозрюваного. Мене не викликають не у якості когось, хто повинен там пояснювати свою поведінку, чи ще щось. Мене викликають в суд як одного з 12 джурі, тобто присяжного засідателя. Не мене будуть судити, я буду судити. Розумієте, тому не треба лякатися, не треба там нічого, там, якісь теорії. Так, mm, uh, да, Горбачов колись сказав, да, я встал, я ухожу". розумієте, Не треба лякатися, все нормально. все нормально, Всі ці uh, лякалочки, які вони викидують в інформаційний простір там, від СБУ, від когось ще, ці люди не знають законів, а я закони знаю. Скажімо так, американських тих, же, правильно? І ці люди, які uh, починають там лякати всіх, що. І також їх прибічники, які починають, та все, та ж тепер хана, ми тепер ось він там наговорив собі. Там люди, почитайте коменти. Ти вже наговорив собі там від 5 щось до 15 років. Якісь там... Слухайте. Шановні шановні хробаки, мене стращали Сибір'ю ще коли я був в 9 класі Житомирської 34 школи. Фанатична комуністка. Тамара Миколаївна, наша вчителька по історії, коли я її спитав, чому Ленін називає революціонера Богданом, якого білогвардійці розстріляли козлом? Знайшов я це слово, яке якось не вимерла ця російська комуністична цензура за багато перевидань повного зібрання Леніна, вона. Сказала, що я закінчу в Сибіру своє життя. Вона так прямо сказала в 1986 році в приміщенні 9Б го Б класу Житомирської школи 34. От, На Мануильському вона знаходиться вулиці. Ну я закінчив в Аризоні. Розумієте? Тому мені розказувати, що ти як пробка з. Ну, Давайте мову оригіналу. Та ти, як пробка із шампанського, швидко вернешся в свою родну гавань. Як ти посміл, що то говорить на силові органи? Оці всі хробачки, будь ласка, повзайте там повзайте, я ж вам не заважаю повзати. Не треба мені розказувати, куди, в яку гавань, хто мене, як ногтю, якщо ви. Стоїте в столі, брязкаєте ланцюгами і розказуєте мені, що зі мною буде, коли я вільна людина, йду по вільній дорозі повз і кажу вам, як вам зняти ваші ланцюги, а ви іми продовжуєте брязкати і розказуєте, як я опинюсь поруч з вами і ще гірше, ніж ви. Щоб вам було приємно, то треба, щоб мені ще гірше було, да? щоб мені від 5 до 15 років чи що ви там напридумали, то цього цього не буде. Ось в чому вся проблема для вас. Цього не буде. Я сучасна освічена людина, я розумна людина. Я чітко знаю, що я роблю. У мене є купа консультантів сучасного суспільства, які мені допомагають, якщо моїх знань не вистачає. У мене є купа нормальних, адекватних, надійних людей, українських громадян, які стали заручниками. Цього свавілля влади та вашої тупості вас, хробаків, які дзвін кайданів для котрих дуже приємно звучить, і вони собі нічого більше іншого не уявляють. У мене є ці люди, в мене є всі допомічники, в мене є всі ресурси, що мені треба, щоб залишатися нормальною, свободною, гідною людиною. Нічого у якійсь там СБУ, ФСБ та інших нащадків НКВС. Не получиться, не получиться. і вже на Радянський Союз, вже вони бояться там посваритися дуже сильно заходом, тому нічого не буде. Добре, з цим все зрозуміло, да? перспективи роботи нашої. Я продовжую працювати над програмою. Дивіться, а як це вам пояснити? Скажімо так: одним стрибком написати програму, так як я планував це зробити, не вдалося. Я пояснюю, чому мені не вдалося це зробити, тому що випадково так сталося, я почав вивчати курс Гарвардського університету з державного менеджменту. І там для себе я відкрив, незважаючи на те, що я якби достатньо вже багато знаю про це, я достатньо відкрив там нового того, що я хотів би якось перетворити в більш простішу форму пояснення. і... Це е, також застосувати в політичній програмі. Тому написання політичної програми затягується, і я приношу свої вибачення за те, що обіцявши 10 січня, що вона буде готова, я своє слово не дотримав. Я не дотримав своє слово для. Е, Good cause. Тобто я не дотримав свого слова для того, щоб було краще, на мою думку, замість того, щоб воно було досить наївно прописано, я думаю, що там судова гілка влади з прокурорами там, і все інше, журналістика, економічні деякі питання, там треба трошки глибше трошки копнути. Тому, ну, позитив в чому? Позитив в тому, що у нас буде трошки більше часу. Я думаю, що проведення конгресу трошечки теж посунеться, не так, щоб дуже страшно це було, але у нас буде більше часу, більше змоги ознайомитися з усіма матеріалами. Добре це проміркувати, приготувати свої якісь пропозиції, в кого вони будуть, і взагалі підготуватися до конгресу, і буде може більш тепла погода. Не знаю, сподіваюсь. Конгрес е, остаточно вирішено буде проводитися за межами України. На жаль, ситуація нездорова з так званими правоохоронними органами, які замість того, щоб захищати безпеку та державність України, перетворилися в кришування корупційних схем, і терор проти всіх, хто цим корупційним схемам загрожує. Вони е, почали проявляти якусь нездорову трошки активність. Причин було дві: перше це були мої особисті погрози очільнику СБУ Грицаку. До речі, за Івана Бубенчика я себе так підставив, коли я сказав, що за життя та здоров'я Івана Бубенчика відповідає своїм життям та здоров'ям очільник служби безпеки України, тому що в Україні повинно бути безпечно жити і він за це відповідати. повинен. також очільник Львівського СБУ після цього. За нашими даними була дана команда для того, щоб починали кримінальне провадження проти Тажбаєва та руху, який навколо нього склався. Далі якось вяло так проходив цей мляво проходив цей процес, і в цей процес, коли вже цей, скажімо так, вогнище там трошки горіло, але затухало, підлили керосинчику зрадники з складу. Ну, не багаточисельні, але складу учасників Першого національного українського конгресу, такі як Мобіло, такі, як Дашкевич, такі, як Старов'єров, деякі інші, які віднесли кляузу в СБУ. І це дало їм, якби. Ну, в цій кляузі було прописано, що саме якесь силове планується захоплення влади, незаконні збройні військові формування і все. Якби лінгвіністично там все було саме так, як зазвичай пише старовіров. Тобто, Старовіров, ви знаєте, що він готував матеріали для першого так званого псевдоконгресу, коли замість того, чим відрізняється справжній конгрес від псевдо, зверніть справжній конгрес займається алгоритмом змінну, зміни олігархічного правління в Україні. А псевдоконгреси займаються обговоренням особистості інших революціонерів. Розумієте? От і все, це дуже легко побачити. І в них там на порядку денному, як Тажбаїв, те не так зробив, як Тажбаїв там щось не пішов, не вдягнув валінки, і ватники не пішов до 115-го конгресу. Якусь там не вручив там, грамоту від всіх селян, села чи ще щось. от такі от справи. Е, я чув, що ці люди щось збираються знову проводити там 20 го чи 23 го січня. Вони мають право це робити. Будь ласка, хто є прихильником здорового глузду, спочатку зрозумійте, хто ці люди. Я не кажу, що вони не мають права збиратися. Я не кажу, що вони не мають права якісь ідеї проголошувати. Там цей Анатолій Балахнін, я вважаю, розумна серед них людина доєднався до цього процесу. Ну, Анатолій, якби збирався прийняти участь в першому. Національному українському конгресі, а потім він мені відписав, коли була ця переписка. Він подав він навіть, здається, номер реєстраційний отримав. А потім він казав, що мене Січиславська рада, якесь козацьке коло не пустили. Ну я чесно кажучи, цього не розумію, але то така справа. От і е, він бачить, якби лідерство тергромад, він бачить це все по-іншому. На що він має повне право? От, а решта цієї групи, в них лейтмотив лише один: тажбаю, фюрер, тажбаю узурпатор, давайте все це якось відіжмемо, давайте це якось рейдернемо, давайте ми це очолимо. Ми це хто? Ми це ті, хто йде з співробітниче з СБУ. Тобто зрозуміло, куди це все піде. Я хочу нагадати тим, хто думає або розмірковує над тим, щоб прийняти участь в тих форумах політичних, зібраннях, все, що завгодно, що ці люди роблять, не забувати, що ці люди пішли стучати в НКВС. Тобто, якщо ви туди йдете, я хочу, щоб ви це розуміли, щоб ви усвідомили, тут справа не в балаканині. Відносно того, як повинна розвиватися держава. Тут справа в тому, з ким ви балакаєте відносно того, як повинна розвиватися держава. Ви балакаєте стукачами. Якщо ви стукачами йдете, і е, ну, якісь у вас дружні стосунки, робоча атмосфера, все, що завгодно можете це називати, то вибачте, guilty by association. Є таке поняття, ви виновні. В тому, що ви себе асоціюєте з цими людьми. Зрозуміло, так? Да? Тобто, якщо хтось туди піде і буде приймати в цьому участь, зрозумійте, що до вас ставлення буде зовсім інше. То, чому? Тому що ви толеруєте стукачів. Стукачі це я хто, як правило, брехунний. Тобто, ви толеруєте брехню. Що у нас в статуті написано відносно тол толерантності до брехні, там все чітко написано. Тому ображатися потім. Ображайтеся тільки на себе, коли ви подасте заявку для того, щоб прийняти участь у другому національному українському конгресу, і вам буде відмовлення на основі того, що ви задіяні в підтримці інформаційний кола корупціонерів, тому що взяти гроші на одну мету, а витратити їх собі там на шкарпетки чи що ще, це є різновид корупції, дисфункційності чогось да? і. Тих, хто задіяний в корупційних будь-яких оборотках, їм заборонено приймати участь у конгресі. Так що, якщо ви там будете присутні, будете голосувати, будете там співпрацювати з такими людьми, то, вибачте, ваш якби етнічний етичний, не етничний, вибачаю, етичний рівень не дозволить вам прийняти участь в другому національному. Українському конгресі, да вони там назви, вони ж не можуть копіювати все повністю. То вони назви там, все українське вони це називають. Ну я думаю, достатньо слова українське, щоб зрозуміти, що він вже не російський або не американський або ще ніякий. Добре, так і я думаю, що я поки що все пояснив. Прошу нікого не хвилюватися відносно участі у другому національному українському конгресі, коли ми визначимося вже остаточно з датою. Я пояснюю, як це буде відбуватися. Працівники СБУ можуть да, теж слухати, вони все одно нічому перешкодити не зможуть. Їм заборонені будь-які таємні спецоперації на територіях країн НАТО. А ми будемо проводити другий національний український конгрес знову під захистом демократи... справжньої демократії, демократичних збройних сил, Збройних сил НАТО. Отака моя рука Кремля. От. І. Ми спочатку з'ясуємо, де буде веню, тобто місце проведення. Ми домовимося, ми заплатимо гроші, чи як це відбувається, щоб забронювати. Щоб цей там конгрес холл конференц, якесь приміщення ніхто потім не міг якось там, ну зрозумієте, перебити. Після цього ми відпрацюємо, яким чином ми робимо секюріті периметр навколо цього. Да? Будуть спостерігачі, будуть охоронники задіяні, як і локальна поліція, так і приватне охоронне агентство, так і представники Української національної армії та закордонних частин УПА будуть задіяні в охороні цього форуму політичного. І тільки після цього, коли за. Пару днів буде виселено секюріті периметр, тільки тоді люди будуть отримувати учасники конгресу, яких опрув, який оргкомітет, перевіривши бекграунд. Повторюю, ми не робимо перевірку, як там я не знаю КДБ, колись там три три роки ніхто колупатися не буде. але якщо нема наявних ознак того, що ви співчуваєте політики Росії агресивної. Що ви задіяні були в будь-яких там дії допомоги або будь-якого співчуття сепарам, і ви не були задіяні в будь-яких тіньових корупційних, тобто злочинних, діях? вам буде дозволено, ким би ви не були. Но ну, ви повинні бути громадянином України і мати свій український паспорт з собою для права голосу на конгресі, вам буде дозволено прийняти участь у конгресі. Після того як ми зробимо всі ці е, якби, кроки. Тільки після цього учасникам конгресу кожному індивідуально буде повідомлено, куди йому прибути. Як правило, це робилося під час проведення успішного повторюю, безпечного проведення першого національного українського конгресу, ви будете направлені на так званий ралліпой. Раллі – це місце збору. Ви ще не будете знати чітко, де буде проходити конгрес. І вже на раллі-пойнт фізично. Коли ви там прибудете, будуть люди, які будуть вас там перевозити, відвозити, допомагати добратися до місця проведення конгресу. Тільки в той момент ви дізнаєтесь, де саме буде проходити конгрес. Для чого це робиться? Це елементарна безпека, це елементарна безпека, і о, цей метод доказав, о, якби я, я розробив цей метод. Він доказав свою працездатність під час проведення першого національного українського конгресу, і ми його будемо використовувати під час проведення другого національного конгресу. І ну, єдиний був претендент, щоб розірвати тільце, скажімо так, безпеки це був відомий всім дзиндзя, всесвітно відомий журналіст, дуже чесний і об'єктивний, всі його знають. Нью-Йорк Таймс, Вашингтон Пост, ви знаєте, да, всі його постійно публікують. От, і з ним поралися навіть не наша секюріті. З ним поралися працівники того готелю, де проходив конгрес. Тобто, ми, якби, не дійшло ще до того, щоб ми там об нього руки марали. Люди просто подивилися на його адекватну поведінку. Люди спитали, чи ти тут проживаєш, чи ти учасник цього політичного форуму. Він сказав, що ні. Тоді його попросили покинути приватну власність, якою є цей готель. Дзинзя не зрозумів. Дзинзя у нас, я так розумію, порохокомуніст, і він почав щось розказувати про права свої громадянина, про якийсь свій журналістський діяльність, що він має право там щось здійсняти. Йому другий раз чемно представники сучасної країни із блоку НАТО пояснили, що це є приватна власність, і він не має права. Оці всі свободи, да там права вони не розповсюджуються на територію приватної власності. Це коли він вийде, там стане десь перед будинком парламенту, Чеського, наприклад, тоді він може про це розказувати. А тут йому треба взяти свою сраку, зажати її в кулак і вийти на вулицю. Він це ще не зрозумів, тому це було, ви можете подивитися, по YouTube гуляє відео. Воно таке, як ще коли було німе кіно, пам'ятаєте, з піаністом таке, як його викидають з цього готелю. От. Так що я думаю, що ця система безпеки буде її запущена знову. Знову, хто б, хоче мені розказати, що це ви за НАТО, це не треба. Знаєте, я поради з моментів безпеки, руху та його учасників приймають тільки конструктивні, а не ой, чого не в Україні. да? Якщо людина вважає себе борцем, той же, наприклад, Хмара, да? і коли він сказав, що це за український конгрес, що він не в Україні. То тоді в мене питання до такої людини. А якщо ти вважаєш себе борцем, революціонером, то ти тоді вважаєш, що у, територія України є територією правового поля, тоді з чим ти борешся, я не розумію. Це перше. Друге, е, якого дідька лисо збиралися, і е, люди і засновували ОУН чомусь е, за кордоном у 29 році. І третє, коли мені кажуть, от приїдеш в Україну, будеш розказувати. Я був в Україні, я розказував. Мене повезли в ліс, і багато з цих, хто мене критикує з цього приводу, чомусь ви мене не захистили. Чомусь ви не прийшли. Я там два тижні стояв. Це ж не те, що я прийшов там, нікому нічого не повідомив. Я за два тижні опублікував в Фейсбуці, що я вийду на акцію протесту, Сам, якщо треба. Два тижні я там стояв. Ви хто проходив там може в носі колупався? Думає, що це за придурок там стоїть? Да? І коли мене, мінти ваші, кинули в автівку, повезли на прорізну в райвідділок, а звідти вже передали в руки титушок, який повезли мене в ліс, чому вас там не було? Ви мене не захищали. Може, пізно було, це було на пів першої ночі. Може, ви вже спати лягли? То я що, ну я не знаю, як зробити так, щоб вам було зручно, і взагалі, чому я повинен щось зробити? багато людей не розуміють. Що це треба не тажбаю. Ні, Ну звісно, що коли людина починає міряти своїми мірками, то вона одразу скаже шахрай, чому? Я вам даю 99% гарантії того, що будь-яка людина, яка каже, що ти шахрай, вона себе ставить на твоє місце, і вона вже промірковує, чим би вона займалась на твоєму місці. Тобто, ця людина на моєму місці займалась би шахрайством. Цій людині не зрозуміло, як це можна зробити все безкоштовно, якось від себе відірвати час, від себе відірвати зусилля, витрачати стільки нервів. Ні, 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 щось тут не те. Він обов'язково повинен бути шахраєм. Чому? Бо я був би шахраєм, якби я був на його місці. От і все. Це дуже просто, друзі. От. Тому, коли мені пояснюють, приїдеш в Україну, тоді тільки ми тебе будемо слухати. Ну, слухайте, Степан Бандера в Україну не приїжджав. Степан Бандера теж знаходився за кордоном і чому? Тому що він не вважав територію України на той момент територію правового поля де його права. Його свобода слова або свобода дій захищени хоча б якоюсь більш-менш конституцією. Нічого цього немає. Добре, я думаю, я вам пояснюю про перспективи, нагадую і поясню алгоритм ще раз. Країна йде до катастрофи. Хто цього не розуміє? Є люди дуже такого радянського, як би гартування, які вважають, що те, що робить там, Петро Порошенко та інші державні діячі, що ну, просто дуже повільно, але все змінюється най найкраще. Ні, нічого на найкраще не змінюється. Країна, якщо собі уявити в образі людини, то це дуже хвора людина, яка лежить на ліжку, Їй поставили крапельницю. І там капає оце американське МВшне, оце тверда валюта. Тому що в країні немає sustain economics, в країні немає економіки, яка повністю може тримати на плаву цю країну. Зрозуміло, да? Тобто ом, фінансисти Заходу приймають якби, ох, пряму участь. В тому, що відбувається в країні, для того, щоб не настало економічного колапсу. Тому що всі бояться на Заході, що економічний колапс в країни призведе до того, що так звана п'ята колона, яка вже не просто колона, а вже там легіони ціли, будь ласка, тільки не асоціюйте з нашими легіонами. Ціле легіони оціх ватників, оціх проросійське, оце оці люди без прапору, без совісті. Вони вже готові прийняти, обійняти будь-якого Путіна, аби він набив їм холодильник і щоб було багато горілки, і поменше працювати, і побільше святкувати. От що і на заході, якби розвідка працює дуже добре, і все це розуміють, тому намагаються утримати країну від економічного колапсу, і при цьому, звісно, роблять тиск політичний. Вимагаючи від українських політиків робити зміни, щоб Україна могла перейти на самофінансування, якщо можна це так назвати, ви розумієте, вони намагаються зробити так, щоб Україна прийняла головні реформи, які лібералізують бізнес та податкову систему в Україні, і українці зможуть, скажімо, так, без крапельниці цієї обходитися. Ось в чому, вся я в двох словах пояснив вам всю цю міжнародну політику, яка відбувається останні як мінімум 4 роки. От, звісно, що українські політики, які е, політику мішають своїм е, власними е, ну, здобутками і статками, да, і матеріальним інтересом, не зацікавлено цьому, тому що насамперед однією з головних умов е, розвитку розбудовування сучасної економіки сучасної держави, є абсолютна прозорість. Перед нами, як американськими е, сплатниками податків, звітуються за кожну. Копійку, яка йде на ЦРУ, якщо хтось цього не знає, за кожну там цент, який йде на збройні сили. Ми всі ці цифри знаємо. Ми знаємо скільки йде, і ми можемо впливати на ці цифри, обираючи політиків, які кажуть, ми ці цифри будемо міняти, або ми не хочемо міняти, якщо ці цифри, і ми думаємо, що так це буде нормально. Тоді ми обираємо політиків. Які кажуть, ми це міняти не будемо, змінювати. Ми будемо навпаки ще трошки більше давати для того, щоб збройні сили були більш потужніми, наприклад, да. От таким чином, ми, як громадяни Сполучених Штатів Америки, впливаємо на курс нашої держави, і ми маємо право і можливість робити це як мінімум раз два роки, а не раз п'ять років, як в Україні, коли е, обіцянки ці а потім п'ять років робиш, що хочеш, і ніякого фідбеку немає, і тебе можуть позбавити. Е, Недоторканості і позбавити, може Майдан, Майдану кажу, мандату лише у випадку, якщо ти вже посваришся з самим президентом. Да? Тоді ой-ой-ой, тоді вже щось там почнуться движняки якісь. Но, на жаль, все саме так. Тому о, алгоритм нашої роботи він наступному. Люди дуже відсталі. Я думаю, що це аксіома, яку вже не треба нікому повторювати. Люди, які навіть захоплюються політичними процесами, які стають на шлях боротьби, вони все одно дуже погано підготовлені. Тому тим, хто каже, та треба вже вішати, треба стріляти. Люди добрі, наївність і непідготовленість людей на такому рівні, що тільки будь-що ви почнете робити, то, то вас перестріляють, перевішують, вас всіх повітря. Попіднімаю з, з ліжок, і ви всі будете візниці. В і у нас нема м'яз, у нас нема можливостей, навіть, щоб вас з цієї в'язниці визволити. Кидати так людей, скажімо так, на амбразуру. Я добре розумію, що я морального права не маю. Тому ми будемо самі себе та всіх інших та всіх, хто до нас долучається, готувати, навчати. Ви повинні бути ідеологічним монолітом нації. Для цього вам треба навчитися тому, чому вас в школі, в вишах та в суспільстві не навчали. Щось я вам дав через етери. Це не сама зручна форма, хоча досить ефективна. Зараз ми працюємо над створенням UTH, це University of Теж. Я вирішив назвати це своїм ім'ям. Для чого? Для того, щоб всі ці всі діла, щоб вони не працювали, тому що ну щось своє створити, як ми побачили, ніхто не спроможні. А от щось вкрасти оце у нас талант дуже відпрацьований Це буде у вигляді 5-7 максимум 10 хвилинних відео, і кожне відео, кожний епізод повинен бути таким, щоб він вас навчає, розкриває вам очі і у вас. Кардинально змінюється думка відносно того чи іншого процесу або події. Саме таким чином, саме таким, це вже будуть непрями етере, це вже будуть заготовлені відео, сподіваюся, високої якості, з графікою, там, з дошкою, Всі відео буде <кхід> стандартизовано, тобто ви можете собі обирати, який напрямок ви хочете вивчати, чи це історія. Військово-політична України, чи це українська мова, чи це логічне критичне мислення, чи це військове мистецтво, чи це е, тактика е, бойових дій, маленького підрозділу, там у, в умовах міста да, або селища. Ви це собі обираєте, і по номерам, як це нумерація, йде в сучасних західних вишах, ви можете бачити, де початковий рівень, де вже середній, де вже адвенс, і так далі. І ви, і будь-хто. Абсолютно все буде відкрито, абсолютно все буде за наші кошти це робитися, можете навчатися. Коли ви навчитеся, коли ви закладете цю базу, тоді у нас легше буде все і комунікації, і виконання завдань, і саме головне досягнення дієвого результату. Бо коли люди є поганими солдатами, повторюю, яку б їм сучасну зброю не дай, толку не буде. Вони погано. Вишколені, погано підготовлені. Для чого це треба? Знову всі побіжуть, деякі там всіх да, опонентів, кричати: Ой, Тажбаїв знову готує військовий переворот в країні. Ні. Тажбаєв хоче. І ідея нашого руху в тому, щоб громадянське суспільство України не було жертвеним бичком, якого ведуть на забій в якийсь момент часу. Ідея Ташбаєва в тому. Щоб громадське цивільне суспільство України було готове до будь-якого розвитку подій, включно якогось економічного політичного колапсу, включно до спроб сепаратистів проросійських засланих агентів захопити якусь навіть будівлю державну, ми повинні бути готові захистити нашу державність, захистити суверенність, захистити право нації. На існування, погано, дуже це виходить, якщо ми будемо просто розраховувати на силові структури України. Чому Тому що вони корумповані? Коли вони корумповані, і коли вони структурно не демократичні, повторюю: силові структури України продовжують залишатися лише косметично там намальованим. Але тим, що залишилося від радянського Союзу, а це означає, що там жорстка центральне управління, коли там жорстке центральне управління, то достатньо керівнику цього управління запродатися як вся ця гілка, або весь цей різновид збройних сил, або весь цей підрозділ силових органів він вже дисфункційний становиться. Чому? Тому що його командир вже продався, ви розумієте, коли ж це працює на принципі який. Відбувається на заході взаємних перевірок, взаємного балансу влади, навіть виконавчої. Тоді тут один запроданець нічого не вирішує. Ось чому справа, і люди, які покладаються тупо покладаються на силові органи України у випадку будь-якого економічно-політичного колапсу, вони роблять фатальну помилку. Тому я пропоную громадському суспільству згуртуватися. В громадську армію, яку ми назвали Українська національна армія, де пропонується так володіти зброєю, бо ти ніколи не знаєш, коли наступить момент, коли ніякі гаранти і конституції твоє життя захистити вже більше не можуть. Тоді ти повинен бути готовий, а не бігати десь навчатися. Бо ти не добіжиш, бо ти пробіжати 200 метрів не можеш, ти впадеш і в тебе інфаркт. буде, Зрозуміло? О. Ми за те, щоб люди готувалися, за те, щоб люди проходили військовий вишкіл, за те, щоб люди проходили моральний вишкіл, за те, щоб люди проходили освіту і виходили на зовсім інший новий розумовий рівень. Для чого? Для того, що якщо ці бариги, якщо ці покидьки знову будуть намагатися щось зілляти, громадське суспільство буде для цього готове. Також я казав про те, що у випадку політично-економічного колапсу повинна бути вже вигортована еліта політична, політично-військова навіть еліта нації, яка буде здатна взяти на себе відповідальність, а не бігати всім гуртуватися в будинку проспілок в останній момент і чим це закінчується, ми знаємо. Також є конституційні методи і заходи для того, щоб прийти до влади. І про це я буду пояснювати там вже під час роботи університету. Про те, як важливий союз, політичний союз між виборцями та президентом України тоді, тільки тоді в такому союзі, можна здолати свавілля олігархів, яке вони вчиняють, використовуючи Верховну Раду. Абсолютно дисфункційно, абсолютно продано, абсолютно корупційно. Я думаю, що я нічого. Дуже нового вам не розказав, але те, що ви знаєте, уривками, я це поєднав, е, логічний ланцюжок. І я думаю, вам тепер більш зрозуміло. Добре, е, продовжуємо розбудовувати. Працюємо на інформаційному просторі, залучаємо, долучаємо людей, беремо на себе повноваження, коли пропонуємо якісь. Е, Ініціативи не просто, не треба. Нікого не йдіть не і нікого не вчіть. Пропонуйте ініціативу з готовністю її очолити. Тоді це буде толк, а розумників там подивіться, ідіть, не знаю, якісь російські форуми. Це почитати, там стільки розумників. Вони все про весь світ знають. Ніколи там закордонно не були. і все таке. Не, не будьте такими, як вони. Не будьте такими, як вони. Перемога полягає в тому, щоб відрізнятися. Від тої орди монголо-російсько-татарської, яка є на сході, щоб для неї, від неї відрізнятися, треба відокремитися від цього так званого культурного простору і їх перемогти. Кількістю неможливо. Якщо ви будете точно такими, як вони, якщо ви будете, подумайте про це, користуватися тими самими логікою, так званими методами, культурою, так званою, спілкування, да, там, обзивати туди-сюди принижати, ви тоді від них нічим не відрізняєтеся. І тоді що станеться? Вони вас масою задавлять. Вони масою задавлять їм все одно, що на одного українця буде гинути там три росіянина? Їм це все одно. В них життя людини не варте життя курки, яку вони відкручують голову там і на базар відправляють. Розумієте? Тому щоб їх перемогти або протистояти їм, як це робили фіни, як це робили поляки, як це робили інші. Для цього треба якісно від них відрізнятися, коли ви якісно будете від них відрізнятися, і коли статистика стане на одного українця 10 росіян, то це тоді стримає їхні амбіції дуже швидко дуже швидко і вгамує. Ну, і, звісно, треба почистити власні терени від симпатіків, симпатіків саме того засобу життя, якщо це можна так назвати. Ну це вже крок номер два. Добре, я оголосив про те, що на політичній арені зараз з'явилися нові гравці. Багато людей мені пише і каже, що ти скажеш там про смішка Ігора. І що ти скажеш про Максима Голосного? По смішку. Людина може бути професіоналом, людина може бути там, знати засоби розвідницької діяльності, причому насамперед радянський, Ну, може, щось західне там, звісно, повинен також бути ознайомлений. По, з приводу Ігоря Смішка я скажу одразу негатив, те, що мені не подобається: це людина системи. Ця людина була в системі, ця людина працювала в системі. Тобто, ця людина вміє робити те, що робиться в системі. Коли мені розказують, що людина з системи побореть систему, то мені навіть відповідати нічого не треба, так? Да? Ви просто проміркуйте цю сентенцію. людина з системи побореть цю систему. Ніколи вона не побореть цю систему. Ніколи. Бо вона буде намагатися побороти цю систему саме тими заходами, і діями, і методами, яким ця система його навчила. Що він зробить? В найкращому випадку він поборить цю систему і побудує нову систему. Хто це зробив? Вам треба приклад? Володимир Володимирович Путін. Він якби розігнав. Залишки радянської системи, якщо можна це так назвати, бо я не вважаю, що навіть це він зробив. Бо квіти Сталіну носять. Комуністична партія існує ніякої відповідальності за вбивство. Вже не кажу інших народів, не кажу голодомору, а вбивство росіян ця партія не несе по сьогодні. Ну як би там не було, прийшов Путін дитя тієї радянської КДБшної системи і побудував ще більш цинічну систему. В Росії, і зараз ця система вийшла на міжнародне, якби ще починаючи з конфлікту в Грузії в Чечні, вийшла на міжнародний рівень. Ми бачимо наслідки діяльності цієї системи. Не в жодному разі на порівнюю пана Ігоря Смішко з Путіном. Це було б ну приниження на адресу пана Ігоря, і у кого виникли такі асоціації, ці асоціації неправильні. Я маю на увазі саме те. Що пан Ігор може побудувати, може і про українську, але знову якусь систему. Чому тому, що повторюю, ці люди, на мою думку, є політичними динозаврами для того, щоб змінити свій світогляд, треба витратити не просто пару семестрів, навіть в якомусь навчальному сучасному закладі, а роки свого життя, щоб тебе відкрилися очі, щоб ти побачив наслідки. Зовсім іншого менталітету, зовсім іншого підходу до проблем, зовсім іншої методології. Тільки тоді ти серцем і душою в це починаєш вірити, а не починаєш е, ходити і казати: ну так, да, оце можна в них взяти, а це повна маячня. Туди, туди. Оці розумники, вони нічого зробити не здатні, бо вони продовжують працювати за правилами старої системи. І все, що вони зроблять, те, що зробили з Конституції України, да? написали нову. Радянську, начебто, демократичну Конституцію. Повторюю: нова за радянською калькою, начебто демократична Конституція. Наслідки цього, цієї безграмотності політичної сьогодні відчувають нащадки тих, хто цю Конституцію складав тоді. От. Так що з паном Ігорем Смішко мені не треба там вивчати факти, коли там Порошенко призначав його. Я дуже добре пам'ятаю ці моменти, я звертав на це увагу. Коли він його призначав радником по розвідці, коли він його ставив у голові комітету, коли пан пішов, він може бути чесною людиною, все Но я його можу порівняти з Гриценко. Це те ж саме, це радянські люди. Вони можуть хотіти добра своїй країні, своїй нації. Але в них фундаментальні, фундаментальні як би, основи в їхньому мисленні не закладені. Ті, що вже. На часі в Україні ті, що Україна потребує, вони можуть бути ну, може, може, в найкращому випадку якимсь знову черговим переходним періодом розвитку України. Ну, слухайте, конституція 96-го року була перехідною, і той же Левко Лук'яненко в інтерв'ю нам, в нашій новосній маленькій компанії, сказав, що я мрію про той час, коли молодь. Нове молоде покоління складе вже справжню демократичну Конституцію, а не те, що склали ми. Це були слова одного з співавторів Конституції 96-го року. Чи здатні такі люди, як Смішко і Гриценко, наприклад, да, як я вважаю як майже аналог? Да, на таке я не, думаю. я не думаю. Ці люди, їм просто не вистачає, немає в них цього досвіду, не вистачає в них іншої ментальності. Це перше, що я хотів сказати по пану Ігорю. Друге, що я хочу сказати, коли ви подивитеся звернення Гордона Дмитра Гордона, чомусь він вперто розмовляє російською мовою на українських засобах масової інформації, і якщо почути його звернення, і де він каже, що він нікого не бачить, крім Ігоря Смішко. І що Ігор Смішко це саме та людина. І я вас призиваю, і я вас там. Те -те -те. Я не знаю, що відчуваєте ви. Я, як американський мешканець, можу вам пояснити, що відчув я. Я відчув, що я потрапив в 1974 рік. І якийсь з міністрів звертається до Брежнева. Я... Гордом він навіть не зрозумів. Він не може зрозуміти. Знаєте чому? Тому що його головне, головна мова спілкування російська. Це не означає, що він не розумний. Це не означає, що він не знає, що таке логіка. Да? Але коли ти з вовками живеш. Культурному простірі ти по вовчі виєш, розумієте? І оце його звернення, ну воно таке радянське. Я як його подивився, я так сміявся дуже довго, і мені шкода Дмитра. Шкода Дмитра за те, що він так і не вийшов з цього російськомовного простору, і ви розумієте, що він дуже старався, коли він. Е Ну, Висовував кандидатуру Смішко. Він знав свій вплив великий. Да, журнал... Він один з самих впливових журналістів. Я б сказав, одна з найвпливових людей на культурно-інформаційному просторі України. Він дуже старався. І це найкраще, що він може зробити, Дм... Дмитро. Це найкраще, що ти можеш зробити, серйозно, отаку радянську, якусь, Боже, товариш Сталін, спасіть нас і сохраніть. От я там почув, я був в шоці, звісно. І не думаю, якщо це не якийсь хитрий ход для того, щоб Дмитра Смі... не Дмитра, Не Ігоря Смішко, просто його шанси похоронити. А я не думаю так, бо ну, враховуючи рівень розумового розвитку багатьох з електорату, я не думаю, що ви. Підете на метод reverse psychology, так званий, да? коли ви, начебто, вихваляєте, а насправді на, на цим топите. Да? Я думаю, що багато людей таку тоненьку, таку якби, гру просто не зрозуміють і не сприймуть. Тому я розумію, що ви дуже старалися, пане Дмитро, з усією повагою до ваших розумових здібностей, з усією повагою до того, що ви є одним. З тої ланки журналістів, які все ж таки намагаються освітлювати все об'єктивно або відносно об'єктивно, в порівнянні з іншими абсолютно проданими, абсолютними клонами російських засобів масової інформації, які існують в Україні. З усією повагою до цього ваша радянська спадщина насліддя оце, що ви в рюкзачку за спиною несете, ніяк ви цей рюкзачок не викинете, треба. Уходите в інший інформаційний простір тоді, наприклад, якби ви сиділи, скажімо так, в сугубо англомовному інформаційному просторі, через два роки ви подивилися на своє звернення да, до українців відносно смішка, і вам би стало навіть противно самому. Я думаю. Так що, відносно Ігоря Смішка, єдину якість, яку кажуть за нього. Ну, першу кажуть, що людина дуже чесна. Особисто я не знаю, все може бути чесності, недостатньо. Це перше, що я хочу сказати. Друге, що він професіонал розвідки. Не треба бути професіоналом розвідки. Треба бути як чеський президент, який зробив серйозні зміни в Чехії. Він сказав: Не бійся, не бреши, не кради. Ось що треба робити. І все. Так що не знаю, пан Володимир Філіпов Рустам, не бросай своє стадо. Ну, пан Володимир, давайте я відкрию інше віконце. І тут є. О, ви мені в Друзі навіть просилися, бачите? А чого ви мені просилися в Друзі? Ви не скажете? Давайте я вас заблокую. І на цьому, щоб ви більше. Якби ну не мучилися і не пручилися, от тому, що о, я людей навчаю бути незалежними. Немає ніякого стада, немає ніякого фюрера, немає ніякої юзурпації, бо це людям, які звикли до совка. Це все, що приходить в голову. В них немає абсолютно ніякої, навіть не те, що бажання в них там нічого не вирухається Спробувати зрозуміти зміст того, що людина каже, в них. Одразу треба образити. Знаєте, чому треба образити? Бо в них картковий, карткова хатка там побудована в мізках, да? ну, цією школою радянською, пострадянською, суспільством знижених етичних стандартів, цинізмом цим всім. Да? Там розбудована хатка, і тут з'явився і Вору ворушить е, патиком таким і зараз цю хатку зламає. То вони, як це? Ну я ж не можу без хатки цієї розбудованої жити в голові. Тоді ну, взагалі не зрозуміло да? що робити, і вони одразу атакують. Ед Едхаменем, пам'ятаєте, да? будуть у нас лекції. Тепер все зробимо. Відео по 5 хвилин, по 7 хвилин. Ед Едхаменем персональна атака. Це псевдологіка, це заміна справжніх е, логічних якби, аргументів. На те, щоб відволекти увагу і принизити силу аргументів супротивника. Це нам все дуже добре, добре відомо. Він же пише: Рустам: я за тебе, тобі трудно буде, держись. Слухай. Людинка, яка українську мову не спілкується, мені твої поради не потрібні. Так, що можна сказати за садовою, я вже пояснював, що засадового я занадто мало знаю, щоб в мене була об'єктивна думка. Дуже там контроверсіал. Uh, тобто і негативна інформація, і позитивна інформація дуже-дуже важко мені скласти об'єктивну думку, без того, щоб краще вивчити цю людину. Вивчати цю людину в мене немає ні часу, ні якби бажання, тому то таке. Добре, давайте перейдемо тепер до кандидури Максима Голосного. І зараз зараз я вам е, хочу розірвати черговий шаблон маленький. Ну, вже за того, що я якби більш поглиблено вивчаю е, державний менеджмент унікальний, який е, я думав, що він достатньо якби. Дуже схожий з тим, що відбувається там в Японії, в Німеччині, тому що ці країни були окуповані США. Я був впевнений, що США як то сказати, насадило саме свою систему державного менеджменту. Ні, це не так. Американці дали достатню свободу електорату цих країн створити саме те, що вони хочуть лише вони прослідкували за тим, щоб не було чергової там узурпації влади і. Що були демократичні засади? Тобто методологія державного менеджменту США є настільки унікальною, я, проживши 22 роки вже в цій країні, це не усвідомлював. Я знав, що це найкраще, я знав, що там результати самі за себе кажуть, і все таке, але я не усвідомлював, наскільки ця система влади, переводячи на більш звичну для вас мову, наскільки вона унікальна? Ідея обмеженого уряду присутня саме американцям. Я потім це буду більш детально, я думаю, вже на лекціях університетських цих розказувати про це. Так от, гарантом Конституції в США є не президент. Хто цього не знав, ви звикли, да, Порошенка там чи хто інший гарант, гарант, гарант ні. Гарантом є Supreme Court, вищий суд. Верховний суд, чи як правильно перекласти. У вас є якийсь там ще Конституційний суд. Не знаю чому, для чого його створили. Повинен бути просто о, Супрім Корт, Верховний суд. Я так розумію, що саме Верховний у вас зробили цей Конституційний, і конституційні судді не о, точно знаю. Будь ласка, підійдіть вивчіть це питання, на який строк вони призначаються. Но о, судді Супрім Корту. Призначаються пожиттєво, поки вони можуть виконувати свої обов'язки. Причому призначаються виключно президентом, а президент може призначати їх саме тоді, коли хтось там або йде на пенсію, або навіть було таке, що от суддя нещодавно з такою італійською прізвищем, він просто ну, помер. Да? Щось там, ну, якесь у людини щось серцем стало, чи ще щось. От. І тобто, призначати може, як. Президент демократ ак президент республіканець, бо, як правило, незалежно партії або партії чаю, ну, кандидати не доходять да, до фінального раунду. От тому склад цього суду дуже важливий. В них кількість знову забув, це слово, ну, не ділиться на два, для того, щоб була якась. ну, Зрозуміло, рішення, що було прийнято, щоб голоси не розділилися пополам. І е, всі питання відносно конститу... конституційності будь-якого закону, вже не кажучи про подію, там, вчинок, дії, да, там, наказ президента чи ще щось, вони в фіналі розглядаються цим судом. Наприклад, вчора чи позавчора я дивився робочі ну, робочу нараду Трампа з силовиками в штаті Техас, на якій були присутні також журналісти. Також там є один cnn журналіст, який, намагаючись зробити більше шкоди Трампу, насправді доказав його правоту, коли він біля нового забору який зробили, проходив. і каже: тут все спокійно, тут немає ніяких ознак. Uh, national Emergency, тобто надзвичайна ситуація. Ну, їх немає за того, що забор стоїть, Розумієте, то зараз ну, всі жартують над ним з цього приводу, як він затупив. О. І uh, Трамп, uh, розмовляючи з ними і звертаючись до демократів, насамперед, тобто його політичних опонентів, він сказав: Слухайте, ну, я зараз, якщо ви не проголосуєте в конгресі, я зараз. Я маю повне право конституційно, я дію чітко по закону. Я маю право видати надзвичайний указ, де я оголошу national emergency, де я оголошу про те, що існує національна надзвичайна ситуація, пов'язана з кордонами країни, і ми почнемо виконувати план розбудови якби модернізації, розбудови цього огорожі з Мексикою. Да? От, в мене є статистичні дані, звідки наркотики йдуть, звідки йдуть злочинці, які вбивають американських громадян, а потім е знову втікають туди е на південь від кордону. Тому нам кордон цей треба перекрити. Все це він пояснює. І він каже: наперед: я знаю, що якщо ви не проголосуєте, е тоді я дам цей е «executive order». Англійський це називається. Коли я дам це executive order, я знаю, що ви підете в 9th Circuit. Що таке Ninth Circuit? Це суд апеляційний американський, і їх є декілька сюдів, це федеральний суд, тобто це не суд якогось штату. Окремо потім в політичній програмі я буду прописувати, як ми будемо реформувати суддівську систему, суддівський корпус в Україні. Його треба. Повністю скопіювати з американського це моє переконання. Бо суддівська гілка влади в Америці може вона не дуже помітна, але вона є таким сильним фактором, що просто е, не можна його недооцінювати. А, бо суди не роблять закони, суди не роблять якісь голосних заяв, але суди дуже чітко стримують того, хто зарвався кудись. от Так от він каже: ви візьмете цей кейс в 940 сорок. це. Як це сказати, Америка поділена на різні церкви: це або електричний ланцюг, або це круг, коло якесь, або це в даному випадку територіальне розподілення з території Сполучених Штатів на юрисдикцію цих судів, які є федеральними, і вони є майже найвищими апеляційними судами. Вище них лише Supreme Court. І о, те о, дії Трампа, якщо він підписує ці бумаги в Вашингтоні, DC, тобто Дистрикт Колумбія, а не там Фініксі, Аризона, наприклад. Да? Бо Фінікс Аризона відноситься, вже не пам'ятаю, може, третій серкет, або щось таке. От, то це попадає під юрисдикцію 9-го церкву хор. Він каже: я знаю, що ви підете, і ви подасте апеляцію, і суд буде розглядати. Він каже: Ну, суд буде розглядати, чи конституційна є його executive order, тобто надзвичайний наказ. Отак переводиться цей е, документ, О, і ми не знаємо, що вийде звіті. А якщо звідті вийде рішення за вас, що це є на тоді він каже: Я візьму це в Supreme Court. і я впевнений, бо в Supreme Court... Супрім корті, в Вищому корті, і зараз, після призначення останнього судді, перевага за республіканцями. Це не означає, що автоматично цей суд приймає всі рішення користь республіканців. Це можна прослідкувати цю хронологію дуже багато разів. Було так, наприклад, коли Клінтон чи ще хтось там призначав демократ робив більш ніж демократів, а він не може просто так взяти і призначити, треба, щоб суддя. По перше, або помер, або вже із за старості, якби пішов на пенсію, сказав: Я дав, втомився, я більше не можу. Да, як Єльцин, як мені нагадує. да от тільки тоді президент має право номінувати а конгрес, вибачаєсь не конгрес сенат, тобто коло сторічн. Да, найрозумніші люди, які відповідають за стабільність курсу держави, вони повинні е, погодитися з цим призначенням. І було так, що Клінтон навіть робив більшість демократів, а рішення цих демократ... ну цей суд все одно ем, іноді на користь республіканців більше навіть, е... бо там було, скажімо так, більше здорового глузду. Отак. І Трамп каже: якщо що, то я візьму це в Супрім Корт, тобто на саму вищу апеляцію, і Супрім Корт буде з'ясовувати, чи моє рішення є конституційним чи ні. Зрозуміло. Тобто гарантом фактичним Конституції Сполучених Штатах Америки є Supreme Court, Федеральний суд. Да? От. Так що такі от справи. В нашому ж випадку, да, Гарант Конституції ходить, порушує закон. Якщо гарант Конституції порушує закон і на нього немає ніякої управи, то ви розумієте, що це ніяка не демократія, це ніяка модель. Збалансованої влади обмеженою, тому що о, будівники американського суспільства насамперед ставили собі за задачу створити такий уряд, який виконує свої обов'язки, і при цьому не може піти в наступ проти свобод громадян, тоді ще колоній і майбутніх Сполучених Штатів. І це їм вдалося. Цей о, експеримент є досить вдалим, і ми повинні його вивчити і взяти. Те, що він дав найбільш могутній країні у світі на озброєння, якщо ми хочемо теж бути сучасною державою для початку, а потім навіть супердержавою. О, о, тому м, якого дебіла шалапає? Хто у вас тут шалопай? От у вас мені ваші проблеми, як то кажуть. От, э, Рустаме, як ви відноситесь до людини в білий балаклаві. Ну, ніяк я до нього не відношусь. Так, хто тут? Джора Шалапай, да? Давайте відкриємо його профіль. Якщо він відкриється, подивимося на його п'ять друзів і, і дві фоточки. О, в нього лише один друг зі мною. Ну, як завжди, пляжі, пляжі, пляжі. І салфочки. Давай, Жора, відпочивати. Бо ти мене відволікаєш, а я якраз тільки збирався. Боже, який в мене вже лист заблокованих осіб. Ну, це капець. Я не хотів би блокувати так багато, але вимушений. О, так давайте повернемося до питання Максима Голосного. Я вам все розказав про Америку зараз, да? так? Максим голосний. Заявляє про те, що Конституція не передбачає ніякої застави. Я з цим абсолютно погоджуюсь, і я впевнений з тим, що саме такою заставою олігархи намагалися захистити своїх ставленників від пересічних громадян, від якихось громадських активістів яким навіть громада, якщо буде збирати, ну 100 тисяч доларів на сьогоднішній день це досить досить велика сума, яку важко зібрати. О. Я з цим погоджуюсь. Але в Конституції, яку вам розказала, яка вона найкраща, яка вона там класна. Ви подивіться, скільки там закінчується статей цих радянських, де написано. Порядок там вибору, Да якби, як це сказати, що це слово? Оприділяє закон, я неправильно кажу, це русизм якийсь, визначає. Визначається законом. І все. І на цьому Конституція далі стуляє свої губи і нічого не каже. А закон вже хто робить, а закон роблять, оці пришелебкувати. Доптіни і інші, які за колону ходять, да, всіми очима, бо їм вже нема куди гроші дівати. А закон роблять ті, хто на пейрол, тобто зарплатні олігархів. От і все. От і все. В Американській Конституції чітко вказано: де вона тут, до речі, на стіні я, я б вам показав: Американська Конституція, якщо кому цікаво, о, зараз я спробую пальцем. Пальцем, пальцем. Ось все. Ось От тут, бачите? Оцей листик, да. він, він е, списаний дуже дрібним почерком, але це вся американська конституція. На одною марку паперу люди зібралися і написали, а не оцей буклет. Товстий ще з поясненнями цього Конституційного суду, тлумаченням, бо там нічого зрозуміти ж не можна, то треба було все. Ну, фактично, кожну статтю потім треба було тлумачити. Нічого конкретного ніякої нема. О, і там чітко указано, як обирається президент. Чітко, не треба ніякого додаткового закону. Чому? Тому що, коли ви в Конституції пишете, да, президент обирається там всенародним голосуванням, але порядок визначає закон. То потім цей закон можна як завгодно написати. Можна написати закон, де е, да, вся нація повинна голосувати за президента. При цьому не забороняється всіх всі цих людей е, по черзі арештовувати, відвозити в якесь тюремне подвір'я, ставити на коліна, ставити їм позаду е, дуло якоїсь гвинтівки, і при цьому. Рекомендувати, за кого вони повинні голосувати. Закон може таке написати. І все. І що далі? І це буде зовсім конституційно. Чому? Тому що в конституції написано, що визначається законом, а закон, так звані народні обранці, прийняли саме такий. І все. На коліна вас не ставлять і дуло не ставлять, начебто. Да? Ну, подивіться там на інші закони, там, наприклад, розмін, розмитнення. Чи це людей не поставили Ну, це. Знаєте, на великому шляху грабіжники з великого шляху? Да? highway robbery, це називається по-англійськи, да? а російської бандити з большої дороги. Да? Оце ж те ж саме, абсолютно. І це прийнято як закон. І невже більшість українців хоче, щоб для того, щоб повісити номерні знаки України за машину, треба заплатити ще її ринкову вартість? Невже українці цього хочуть? Я в цьому сумніваюся, я не думаю, що вони вже настільки ну, дурні. Да? Но чомусь так звані народні обранці прийняли саме цей закон, вони його оберігають, вони його охороняють. Чому? Тому що є монополія автомобільна, деяких, скажімо так, виробників, серед котрих навіть засвітився діючий президент України, і вони захищають свої інтереси на ринку. Тому стійте на колінах і хочете повісити. Українські бляхи, йдіть і діті платіть шалені гроші, які вам, ну, якийсь здоровий глуз повинен бути. Да? Є ж закони, які повинні регулювати, там яка середня зарплата або мінімальна зарплата, ось стільки мінімальних зарплат не більше парламент може назначати розмитнення. Нічого цих обмежень немає, тому що їм треба захищати свої статки, свої олігархічні схеми збагачення. От і все. Тому, повертаючись до Максима Голосного. Він з одного боку правий, що там не написано. З другого боку, його дуже швидко можна, скажімо так, в будь-якому залі суду сучасно, я не маю на увазі якийсь корумпований там Печерський суд чи ще щось, посадити на сраку з його тлумаченням Конституції. Чому? Тому що Конституція чітко каже, що вибори Визначаються законом і крапка стоїть далі. да? І далі треба йти і шукати закон про вибори. Якщо почитати закон про вибори, там чітко вказано, що треба зібрати заставу, так звано, ще слово таке підібрали. Причому ці гроші не повертаються. То що це за застава? Застава це те, що ти гарантуєш своє появлення в суді або ще щось. Тому ти даєш заставу, яку тобі повинні повернути. Ви розумієте, цинізм і брехня навіть тут. Ця так звана застава. Не повертається, вона залишається в держбюджеті, тому заставою називати неправильно її треба було назвати платіжкою за право. Ну, не платіжкою, а пеймент. Як це сплачуванням? Ну ви зрозуміли, що я маю на увазі за право потрапити в виборчі бюлетні. Ну, звісно, що це ну, назвати це так, як воно є. В них навіть не вистачило духу, то вони сказали заставу повинен нести. Ну, застава повинна повертатися, вона не повертається. Заставою, це не є. Це є черговий метод пограбування да, українського суспільства. От. І е, Максим голосний: на мій погляд, якщо він хоче не втратити якби, шанси балотуватися, він повинен це взяти в Верховний суд, якщо у вас такий є. Ну, я так розумію, що зробили там цілу якусь ну, з цього маскарад якийсь, і зробили якийсь ще Конституційний суд. То я так розумію, що він повинен взяти цю справу в Конституційний суд. І Конституційний суд повинен визначити, чи є конституційною застава в 2,5 мільйона гривень да, на сьогоднішній день, яку ще, здається, збиралися піднімати ще вище. Ну, якщо по закону робити, то робити так. Якщо робити по-іншому, то ти не можеш вирвати один маленький сегментик, наприклад, відносно застави, да? і, ну, на мою думку, і оперувати саме цим. Ти повинен тоді сказати, що всі закони, які приймали, оці хабарники, ось у нас є докази. Береш, показуєш відео докази. Ось о кнопкодавство. Ось був закон прийнятий, а людей в залі не було. Він не міг буде прийняти. Тобто, це з порушенням законодавства, цей закон автоматично не є легітимним. Ось тут те, ось тут доказано, що цей спікер парламенту в якомусь там, ну я ж не знаю, там новішу історію України. Тобто, оці 2004 рік мене не було в Україні. Я не слідкував за подіями, взагалі майже нічого не знаю. Я вимушений і там щось вивчати, коли це треба. Ось в 2004 році цей спікер його було там. Зловили на хабарі, чи ще щось таке, все, все, що він там далі командував або підписував, є нелегитимним, тому що він був пройти обов'язкову процедуру того, то От коли ти так це все викладеш, тоді ти можеш сказати, що ці закони прийняті оцім скликанням, є нелегітимними. І в складі цих законів також є закон про вибори президента. Тому ця застава є незаконною, вона прийнята людьми, які не мали. Не повинні були мати на той момент повноважень, або коаліція розпалася, да, як восьме скликання. Восьме скликання, от вони вперто продовжують працювати. Пам'ятаєте, як Ясенюка вже виганяли в заші, а він ще там ми будемо продовжувати працювати. Ну, ясно, він буде продовжувати працювати, бо його сестра сидить на хедж фанті величезному фінансовому фонді в місті Санта-Барбара, штат Каліфорнія, в Санта-Барбарі. Пояснюю, там бомжі. Такі, як оце, як це шоу є, наша раша чи що з цієї рубльовки бомжі, да, що вони там, ці Феррари, там, ці коняки, все таке. В Санта-Барбарі ніхто там, там тільки мільйонери і мешкають. Його сестра займається там грошиками і... Я так розумію, яценюк своє фінансове майбутнє якби гарантує там, яким чином вони їх відмивають і вже легально і чисто заводять у Сполучені Штати Америки. я не знаю. Я думаю, спецслужби Сполучених Штатів більше в цьому розуміються, але поки що докопатися нема до чого. Тому що сам процес відбувається не на території США, і я підозрюю не на території країни НАТО або підписанта е, згоджень по римському праву. Тому. Нічого поки що зробити не можна. Ну, як би там не було, Яценюк заявляв про те, що ми будемо продовжувати працювати. Угу. От. І е, я думаю, що голосному треба підійти до цього більш якби, фундаментально, а просто сказати: от, в Конституції цього не написано, повторюю, там двояке. Начебто не написано, але ця Конституція прописана саме так, щоб потім могли сідати так звані народні обранці. І придумувати там повну маячню. І все І все буде конституційно. Отак вони і тримають цю владу. І отак вони. Перша стаття, якою вони користуються проти будь-якого руху політичного, який становить загрозу цьому порядку речей, перша стаття, яку вони використовують, це повалення конституційного владу в Україні, який вони дуже чітко. Абсолютно Получається легально, прописала під себе і цим тримають в пастці всю націю, все, що треба для них, для того, щоб зберегти це, щоб якийсь неадекват накшал там голосно, або Тажбаю, або ще якоїсь такої людини, що і справді може піти проти системи і реформувати, щоб вони не потрапили до влади. Це їм дуже важливо. Тому і застава, тому і гречка, тому і білборди, тому і все. Навіть історія з Бубенчиком дуже сильно налякала спочатку. Ну, на жаль, потім да, внутрішня неготовність матеріальних, як би людських ресурсів, вона зробила роботу за них. Нічого з цим не поробиш. І, на жаль, треба констатувати, що ми не готові ще багато з нас, не готові до тієї відповідальності, яку ми в своїх мріях на себе як би, покладаємо. До цього треба бути готовим. Добре, друзі. Якщо, у кого є якісь швидкі питання, я на них швидко відповім, і мені треба якби ставати до роботи. Я громадянин Олександр Трухан пише. Друга думка: я громадянин цієї країни, я українець, я господар цієї країни. Пан Олександр, не читаючи всього іншого, ніякий ти не господар, тебе сержант, а прапорщик. Поліції, візьме за шкибари, завезе на прорізну 12. Ну, я не буду казати про те, що я не знаю точно. Завезе на прорізну 12, там вони гуртом тебе потримають в колі. Потім приїжджає е, Volkswagen цей міні-бус, з нього вискочить 5 балаклавах, надінуть тобі мішок на голову, повезуть тебе в ліс, там вони тебе поб'ють. Там вони все з своїх карманів заберуть собі присвоїть, і якщо в них є такий наказ, вони тебе там придушать і закопають, і там ти залишишся. Не треба розказувати, який ти господар цієї країни. Ти не розумієш, що ти є квартирант, котрому постійно піднімають орендну плату, з повним займаються. Без судів, без якихось регуляторів, навіть державних чи ще якісь постійно захмарну арендну плату, і тобі навіть тепліше спати в коридорі, вийш, вийшовши з цієї квартири. Ну, цим коридором, ну хто не розуміє асоціація. Ну, наприклад, в Польщі тобі там буде тепліше, вже не кажучи, поїхати до сусідів по площадці, да? відкрити двері там в Америку, наприклад, і там заходитися. Там тобі буде більш затишно, там твоя праця буде оплачуватися більш. Як вона коштує, а не те, що вони вам платять. І все таке інше. Тому от на цій псевдологічній сентенції я тебе вже зупиняю. Ти не господар своєї країни. Я намагаюся людей навчити, як бути господарями своєї країни. Для цього їм треба об'єднатися навколо ідеї та алгоритму. Бо роз'єднавши людей з використовуванням російських шаблонів, НКВДшніх шаблонів. Навчивши людей ненавидити одне одного, навчивши людей не об'єднуватися і очолювати свої власні ініціативи, а лише критикувати одне одного, оцим вони зробили з вас квартирантів. То ти є квартирант, розслабся і попустись. Я розумію, що ти гордоливо хочеш відчувати себе хазяїном, запануємо в своїй сторінці. Ні. Поки що ні. Читаємо далі. Чому я повинен десь в іншій країні вирішувати її долю? Ти повинен вирішувати долю своєї країни за межами території беззаконня. Якщо було б закон, якщо б твоє право на політичну думку було б захищено в Україні, нема ніяких проблем вирішувати це там. Саме тому, в Відні, в 1929 році на чолі з полковником Коновальцем зібралися. Українські патріоти і заснували ОУН. Вони це зробили. Причому вони оголосили, що вони будуть збиратися в Празі, а зібралися в Відні. Вони це зробили для того, щоб НКВС не могли нічого зробити. За межами України вони вирішили її долю. Тому що ти ж не можеш сказати, що ОУН та УПА. Не є якимись яскравими сторінками історії України. Треба не забувати, що через УПА пройшло 400 тисяч людей. А репресія серед цивільного населення, які співчували і допомагали УПА, пройшло через табори, концтабори та страту півмільйона українців. І лише два десятки, майже три десятки людей вирішило, що буде саме так за межами України. Є історичні прецеденти, чому це сталося. І повторюю, не заміняй псевдологіку. Ти є квартирант, а не хазяїн своєї країни. І ці так звані лендлорди, тобто люди, які тобі в оренду твою власну квартиру, яка в тебе приватизована, всі документи, вони позабирали в тебе документи, підмінили своїми і зробили з тебе з власника квартиранта. Саме тому ти в цій квартирі, якщо будеш сидіти, вирішувати як їх скинути своєї шиї, то вони твою шиї дуже швидко скрутять, бо в них є молоток, в них є серп, да? ці радянські засоби, а в тебе нічого нема, в тебе голі руки. Вони молотком по голові тобі дадуть, а серпом цю голову відріжуть, як вони зробили гонгаця. От і все. Не будь наївним. Образно, чому я повинен виходити з дому на подвір'я, щоб вирішувати, як мені робити уборку, щоб миші та таргани не чули? Ну, вони не миші таргани. Олександр, вони не миші і таргани. Подивись на uh, перший полк особливого призначення міста Києва. Ти там бачиш тарганів чи мишей, на які ти наступиш ногою, і дуже легко з ними впораєшся. Ні-ні-ні. Це вони тебе бачать як мишу і таргана. І ти є мишею або тарганом проти них, коли це йде uh, ну, силове протистояння. Тому що все, що в тебе є, це якщо в тебе є підтримка однодумців та коктейлі Молотова. Тільки це їх ще стримає. Якщо в тебе нема коктейлю Молотова або підтримки однодумців, вони тебе розчавлять, як мишку, і закон на їхній стороні. Тому далі я не буду. Читати, що ти тут написав? Навіть зараз об'єднатися одного нацгвардію, другий Космонавт, народ України